вечора. В ефірі «Тема дня». За перші 10 місяців 2019 року зафіксовано близько 95 тисяч звернень з приводу домашнього насильства, що на 11% більше, ніж у поточному місяці минулого року. Про це повідомили на сайті Міністерства соціальної політики України. Сьогодні в нашій програмі ми говоримо про факти домашнього насильства на Тернопільщині та що робити, якщо ви стали жертвою агресора. Гостями студії є Дмитро Адамович, інспектор управління обласної поліції, та Марина Ораб, практичний психолог, доктор психологічних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету. В період з 25 листопада до 10 грудня проходить щорічна всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Пропоную переглянути у сюжеті мого колеги Богдана Буденчука. Це будівля Тернопільської облдержадміністрації. О 17-й годині її підсвітили помаранчевим кольором. Це сигнал про початок всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», розповів начальник обласного управління сім'ї та молоді Ігор Чорний. В рамках цієї акції «16 днів проти насильства» підсвічується саме адмінбудівлі, визначені місця на площах всіх районних центрів міста обласного значення помаранчевим кольором. Помаранчевий кольор якраз символізує боротьбу із насильством. Крім того, планується різноманітні акції на ЖД та автовокзалах, знову ж таки, з інформуванням. Також роздруковуємо буклети, інформаційні буклети із протидії домашнього насильства. Це буде близько 10 тисяч буклетів. І спільно з органами національної поліції будемо це роздавати, розповсюджувати по школах серед дітей. Також Ігор Чорний каже, що з 1 грудня при облдержадміністрації розпочне роботу гаряча лінія щодо протидії та попередження домашнього насильства. Телефон буде 0800 750 408. Крім того, хочу сказати, що працює національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства. Там є два короткі номери: 116 і 123. Яка статистика стосовно насильства в сім'ї на Тернопільщині за 2019 рік? Згідно статистичних даних Головного управління національної поліції в Тернопільській області до органів національної поліції в нашій області станом на 2019 рік поступило більше 4,5 тисяч повідомлень. Це ті повідомлення, які стосуються фактів домашнього насильства. З цих загальної кількості 3880 – це повідомлення, які здійснили особи жіночої статі. Якщо ж в порівнянні з 2018 роком, то за рік, за 10 місяців, беремо статистику, 4160 повідомлень, з яких 3700 – це повідомлення жінок, осіб жіночої статі. По кожному виклику, по якому поступає до Головного управління національної поліції, здійснюється виїзд працівників поліції, при підтвердженні факту вчинення домашнього насильства, відповідно, складається адміністративний протокол, документується даний факт і приймається рішення далі вже по процедурі. Тобто, стосовно цих цифр, ми бачимо, що збільшилась кількість повідомлень. У зв'язку з чим? Збільшилась кількість повідомлень, ми вважаємо, що це позитивно. Чому? Тому що з прийняттям закону України з попередження протидії домашньому насильству в січні 2018 року працівники поліції отримали надано більше прав і ричагів впливу на кривдника. Стаття 26 даного закону вказує, що ми маємо право складати терміновий заборонний припис. Надається право особі звернутися в суд за обмежувальним приписом, поставити особу на профілактичний облік та проводити з ним профілактичну роботу, а також направляти особу на проходження програми для кривдника. З цих чотирьох позицій працівники поліції здійснюють дві. Це виносять терміновий заборонний припис, а також здійснюють постановку на облік та здійснюють профілактичну роботу з керівником. Також маємо коментар заступника міністра соцполітики Сергія Ніжинського. Дивимось. Ми звикли вважати, що протидія домашньому насильству і взагалі поняття як гендерно зумовлене насильство стосується тільки жінок. Безумовно, ні. На превеликий жаль, за останній час збільшилась кількість звернень на кол-центр, на
8% на 8% звернень від дітей і на 16% від чоловіків. І ми маємо певну негативну статистику, де серед 90 майже 5 тисяч зареєстрованих в Міністерстві соціальної політики осіб, які мають статус потерпілих внаслідок домашнього насильства і мають відповідний статус, з них 10 тисяч – це чоловіки і 763 – це діти. Коментарі ми почули, що збільшилась кількість чоловіків, які почали звертатися до поліції. Чи збільшилась кількість чоловіків, які звертаються на Тернопільщині? Так, звичайно. Кількість осіб чоловічої статі, які звертаються до органів національної поліції про факт вчинення домашнього насильства, збільшилася. Це, можливо, пов'язано з тим, що після прийняття закону про запобігання протидії домашнього насильства проводиться широкомасштабна інформаційна кампанія про права осіб, які являються керівниками, про їхні соціальні забезпечення, незважаючи на те, що це чоловіки. Також є і діти, які в нас постраждали. Це теж категорія, на якій потрібно приділити велику кількість часу, залучити соціальні служби, педагоги, психологи і десь боротися з цим явищем. Пані Марино, отже, які види насильства існують? Ну, це дуже гарно прописано у законі. Там зазначено фізичне, психологічне, економічне і сексуальне насильство. Дуже чітко і зрозуміло. Інша справа, що не всі жінки і чоловіки, які зазнають кривди, зазнають насилля, розуміють різновиди і що над ними здійснюють насильницькі дії. Оскільки у законі прописано, і от в даному випадку закон йде попереду громадської думки і свідомості національної, оскільки в законі прописано, що словесні образи – це є психологічне насильство. Матюки, пригнічення словами, такі грубі слова і так далі – це розглядається психологами давно, а тепер уже у законі, і сподіваюся, що скоро це буде у нашій національній свідомості, ментальності, словесні образи як вид насильства. Далі йдемо по мірі зростання і частоти. Далі йде психологічне насильство, це вже не тільки словесні дії, слова, а вже таке пригнічення словесне, приниження гідності, приниження самооцінки, коли людину не вважають гідною, їй кажуть, от зараз навіть таке слово модне придумали в англомовній психології – газлайтінг. Це коли людину спеціально створюють такі умови, в яких вона почуває себе психологічно неповносправною. Тобто, ну, грубо кажучи, роблять з неї психічно хвору людину. Тобто, ну, наприклад, там, от вона приходить на роботу, а роботи немає. Наприклад, офіс спеціально перевезли, або якась подія була, її всі оточуючи переконують, що цієї не було, відповідно, у неї проблеми з пам'яттю і так далі, і так далі. Це дуже сильний, дуже небезпечний вид такого психологічного насилля. Ну, і, відповідно, фізичне насильство, яке вже видно, це побиття, яке може бути зафіксоване. І оскільки якраз тут проблема полягає в тому, що психологічне насильство і оці словесні образи, вони, перше, не сприймаються жінками як насилля, це раз, а по-друге, вони їх дуже важко зафіксувати, оскільки це часто відбувається за зачиненими дверима, неприселюдно, наодинці і... От, пане Дмитро, чи зверталися до вас стосовно словесного і психологічного насильства? Так, два органи національної поліції в більшості, в основному, якщо ж розібратися по кожній ситуації, це повідомлення, що стосується психологічного насильства. Ну і частина є фізичного насильства. Менше повідомлень поступає щодо економічного, оскільки теж дійсно тяжко доказати, і взагалі дуже тяжко доказується це в нас сексуальне насильство. Це насильство, яке підпадає під дію закону України, Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто стаття 173.2, яка говорить домашнє насильство, яка якраз говорить про 4 види. Угу. Якщо ж брати зі сторони кримінального кодексу, то стаття 126 зі значком 1, яка також набрала закон, вступила в законну силу в січні минулого року, яка криміналізує факт домашнього насильства, тобто у нас тепер можна притягувати керівників до кримінальної відповідальності, вона передбачає 3 види, тобто без сексуального насильства. Тому що факт сексуального насильства виведений в окрему кримінальну статтю.
Все ж таки, як говорити про домашнє насильство, які мають бути дії жертви, коли вона зрозуміла, що над нею регулярно чи перший раз вчинили насильство різного характеру? Пане Дмитро. Якщо ж відносно особи вчиняється, особа потерпіла, говоримо так, зрозуміла, що відносно неї вчиняється один із видів, а їх є 4, і є дуже перелік дій, які підпадають під дану категорію дій. Перша дія – це подзвонити на лінію 102, повідомити працівників поліції, тому що тільки працівники поліції уповноважені встановлювати, фіксувати, документувати, а також притягувати особу до відповідальності. При повідомленні, повторюсь, виїдуть працівники поліції. Якщо ж це в межах міста Тернополя, то вийде мобільна група зреагування на факти домашнього насильства. Якщо ж в межах районних центрів, то виїжджає група реагування патрульної поліції. Працівники навчені, освічені, знають законодавчу базу. По алгоритму дій, прибувши на місце події, спілкуються з потерпілою особою, спілкуються з кривдником, встановлюють факт, оскільки може бути повідомлення, що є факт домашнього насильства, а по прибуттю працівників поліції такого факту немає. Тобто особа повідомляє про факт домашнього насильства, а факт домашнього насильства не підтверджується по різним причинам. Ось, при встановленні факту, при опитуванні, при підтвердженні працівники поліції складуть адміністративний протокол, згідно інструкції здійснять оцінку ризиків імовірного повторного вчинення факту домашнього насильства. При середньому високому ступені вчинення, імовірного вчинення факту домашнього насильства повторно буде винесений терміновий заборонний припис, який має 3 види обмеження і термін дії до 10 діб. В подальшому адміністративний протокол буде направлений в суд і вже в суді буде встановлюватись міра покарання за вчинення факту домашнього насильства. Чи обов'язково саме потерпіла має звернутися, тобто людина, щодо якої вчиняють насильство? Згідно вступившого закону в дію, не обов'язково, що може на лінії 102 працівникам поліції повідомити їм безпосередньо потерпіла сторона. В попередньому законі тільки потерпіла могла повідомити про факт домашнього насильства. В даному законі сусіди, перехожі, родичі, хто-небудь може повідомити про факт домашнього насильства. Для того, щоб притягнути особу до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства, не обов'язково письмове звернення до органів національної поліції кривдника. Вже для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності за систематичне вчинення домашнього насильства, обов'язково письмове звернення безпосередньо потерпілої сторони. От пані Марина згадувала словесні образи чи психологічне насильство. Як вони фіксуються? От ви кажете, що деякі виклики вони не підтверджуються. Звичайно. Тобто, що повинна мати жертва, можливо, відеозаписи, щоб все ж таки підтвердились, бо фізично так ми бачимо фізичні наслідки насильства. А от психологічно, як це має підтвердитись? Значить, факт психологічного насильства та будь-якого насильства, беремо так, не обов'язково один із 4 видів. При найкращому випадку, це якщо будуть свідки, які підтвердили даний факт. Відеозапис на телефон, аудіозапис на телефон. Гірше, коли свідками вчинення факту домашнього насильства являються діти. Це дуже погано, і це впливає на їхній розвиток, і це десь вбачається неналежне виконання батьками, батьківські обов'язки по вихованню дитини. Всі ці докази, які будуть нами зібрані на місці подій, будуть направлятися в суд для встановлення факту. Пані Марино, от з психологічної точки зору, як діяти жертві, от коли вона вже звернулася і в поліцію, але в неї є психологічна травма, як їй працювати з цим? Їй працювати з цим з психологом. Однозначно, я всім раджу, спеціально навчені люди, і які допомагають з цим впоратись. Тому що, якщо над вами здійснено насилля будь-якого виду, так, це вже травма. І самостійно з травмою ви можете не впоратися. Це перше. Тобто вам психолог допоможе пропрацювати, пережити наслідки цього насилля. Другий момент, тут такий момент, що психолог допоможе вам визначити глибинні причини цього, що так сталося. І допоможе профілактично усунути можливості, взагалі потенційні можливості повторення такого насилля, що такого з вами більше не станеться. Тому в першу чергу я би радила звертатись до психолога. І в другу чергу шукати свої ресурси. Тобто
підтримку. Друзі, батьки, колеги, свої якісь діяльність, хобі і так далі. Підтримку в собі і навколо себе. Тобто ми розуміємо, якщо, наприклад, жінка так покинула чоловіка, який піднімав на неї руку, в неї є ймовірність того, що її наступний чоловік, обранець, буде також вчиняти до неї стосовно неї насильство. Ймовірність є. Ми, звичайно, не перекладаємо відповідальність з агресора на жертву, але дуже часто це такий сценарій, який може повторюватися. Тому з цим також треба працювати. Ми вже говорили, що діти часто бувають спостерігачами, вони бачать стосунки між батьками. Як тоді діяти і працювати з дитиною, яка бачила конфлікт в сім'ї? Дуже обережно. Дуже ніжно, тендітно, допомагаючи дитині це пережити. Тому що дитина – це в будь-якому випадку для дитини також травма, якщо вона стала свідком, як тато бив маму, так? Або мама била тата. Так? Для дитини це важко. І на, от у моєму досвіді навіть вважають люди, що чим старша дитина, тим для неї це не так страшно. А навпаки, от підлітковий вік, такий дуже трепетний, ніжний вік і складний, от в цьому віці діти дуже важко переживають ось такі сцени насилля. Тому з дитиною треба працювати обов'язково, щоб допомогти їй пережити, пропрацювати цю травму, щоб вона не вплинула на її сценарій життєві. Як от правильно пояснити ситуацію дитині, незалежно від віку? Чи сказати прямо так, як є, там, тато вдарив маму, чи мама тата? Як вона чи... бачила. Тобто, як пояснити, чому так сталося? Як правильно? Чому сталося? В кожній ситуації, пан Дмитро знає, причини різні. Відповідно, правильно пояснювати дитині тільки чесно. Ми виступаємо за чесність перед дітьми, і діти будь-якого віку, в 3, в 5, в 10 і в 15 років, заслуговують на чесність і на чесне пояснення. Так, тато вдарив маму, ну і далі вже ми оголошуємо реальні причини, і чому так сталося, і як діяти далі в цій ситуації. Які небезпеки можуть очікувати дітей в майбутньому, які були свідками регулярного насильства і з ними не працювали? Ну, в першу чергу, те, що я вже озвучила, що дитина, бачачи цей сценарій, вона неусвідомлено повторюватиме такий сценарій у своєму житті. Розумієте, вона буде обирати такі, можливий такий сценарій. Далі у неї може з'явитися страх, який не ніяким чином не війде в її досвід, і він буде їй заважати встановлювати стосунки з чоловіками або з жінками, так? Буде, у дитини може бути занижена самооцінка. Проблем може бути насправді багато, і вони стосуються різних сторін особистості, різних сторін дитячого самоствердження майбутнього. Як концепція, ідентичність, проблем може бути багато, тому дітей ось тут треба, ну, дуже пильнувати в ситуації такого насилля. Особливо, до речі, я хочу вам зазначити, що якось, як не парадоксально це прозвучить, але легше діти переживають факт фізичного насилля, ніж факт словесних образ і психологічного тиску на матір, коли, наприклад, обмежують простір, обмежують свободу і волю, коли батько матюкається. От такі моменти, причому якщо це постійно відбувається впродовж певного часу, вони дуже сильний вплив мають на дитину і формують відповідне ставлення до чоловіка або до жінки, відповідне ставлення до себе, тому що дитина сприймає це на свій рахунок. Плюс, ми вже не говоримо такі, взагалі глибини психологічні не будемо залазити, але тут треба ще й зазначити про почуття провини у дитини. Виникає почуття провини, вона відчуває себе неусвідомлено, відчуває себе винною в тому, що тато побив маму, або мама побила тато, або вони обзивають один одного. Вона відчуває свою провину, і оцю провину вона пронесе крізь все своє життя, якщо не пропрацює з психологом, і вона вплине дуже сильно на її життя. Резюмуючи, ми розуміємо, що цей факт, який побачила дитина насильства, він само собою не пройде. Не пройде. І батькам треба це дуже пам'ятати і дуже звертати на це увагу. Тому що в факті насилля є не дві сторони,
І добре, що ви зачепили цю тему. А є обов'язково третя сторона, якщо вона це бачила, тобто дитина, і з нею також треба обов'язково звертати на це увагу і працювати. Пане Дмитро, от ви вже нагадали, що в січні вступив закон в дію по протидії домашньому насильству. З якими проблемами стикнулася поліція при реалізації цього закону? Чи є ці проблеми? Я б сказав, що даний закон позитивний. Позитивний в тому, що, повторююсь, дали нам більше прав щодо діяльності відносно кривдників. Збільшилась кількість осіб, тобто категорії осіб, які підпадають під дію даного закону. Тобто, якщо у нас було раніше чоловік-жінка і прив'язувалось до насильства в сім'ї, тобто домашнє насильство, то зараз станом з вступом в дію нового закону, стаття 3 говорить про 15 категорій осіб, які можуть бути вчиняти домашнє насильство. Це чоловік, жінка, наречені, колишні, без прив'язки до спільного побуту і без прив'язки до місця вчинення. Ще одним позитивним є те, що таке ввели поняття, як терміновий заборонений припис і обмежувальний припис. Раніше їх не було. Проходження програми для керівників. На даний час ми не маємо впливу на дані програми, оскільки керівників на дані програми направляють за рішенням суду, а виконавцями по даних програмах є органи місцевого самоврядування. Ми в єдиному випадку можемо впливати на ситуацію, це тільки після того, коли керівник, якого направили на проходження програми, не пройде програму для керівника, відповідно, нам поступить інформація, і ми тоді вже включаємося і можемо притягнути за непроходження. Хоча його непроходження не звільняє, притягнення до відповідальності за непроходження програми не звільняє його від самопроходження, від безпосереднього проходження даної програми. Одним із проблемним питанням вважаємо, що це створення єдиного реєстру. Даним законом передбачено єдиний реєстр керівників. На даний час він не працює. Чим добре? Тому що є визначене коло суб'єктів, які займаються питанням протидії попередження домашнього насильства. Ці суб'єкти мали би доступ до даного реєстру. І, відповідно, вносили би інформацію, і оперативним шляхом кожен з суб'єктів мали б можливість бачити і впливати. Тобто, якщо б це були ми як суб'єкт, ми вносимо інформацію, органи місцевого самоврядування вносять, органи охорони здоров'я вносять. Звичайно, всі факти домашнього насильства все одно сходяться до органів національної поліції, оскільки ми документуємо і фіксуємо, ми направляємо матеріали в суд. Проте є такі факти, що людина боїться дійти до органів поліції. Якщо говорити про відповідальність, чи стосовно кожного виду насильства є різна відповідальність, чи вони всі підпадають під поняття домашнє насильство? Стаття 173.2 Кодексу України, 173 з іншим 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає 4 види, де пише вчинення домашнього насильства, а саме сексуальну, фізичну, психологічну, економічну. І є міра покарання. Крім того, в даній статті передбачена відповідальність за невиконання термінового заборонного припису і неповідомлення про місце свого перебування. Це один із обмежень по терміновому заборону. І, відповідно, повторність. Якщо особа повторно вчиняє дану дію, повторно складається протокол, повторно направляється в суд. Ну, тут же ж є в нас стаття 126.1, кримінальна відповідальність, яка передбачає вчинення домашнього насильства систематично. Це означає, що якщо особу притягнуто до адміністративної відповідальності 3 і більше разів за будь-який з видів вчинення домашнього насильства, ми вправі притягнути особу до кримінальної відповідальності. Угу. За... І тоді яка? Якщо ж брати мовою законодавця, стаття 126.1 «Домашнє насильство» передбачає міру покарання. Громадські роботи на строк від 150 до 240 годин, арешт до 6 місяців, обмеження волі на строк до 5 років і позбавлення волі до строк до 2 років. Максимально виходить, що ми можемо, ну не ми, а за рішенням суду, позбавити особи волі до 2 років. Пані Марино, чи можна потенційного кривдника розпізнати ще до вступу з ним у шлюб чи навіть у стосунки? Як розпізнати, бо є що там, жінки кажуть, а він до шлюбу такий не був до весілля, а після весілля вже маємо наслідки. Як не потрапити до кривдника? Ну, є такі випадки, так, що кривдники себе дуже гарно маскуються, так?
Завуальовують. Завуальовують, так. І справді розкриваються в повній своїй красі після одруження. Є таке. Як розпізнати? Як не потрапити? Психологи говорять про трикутник Карпмана – агресор, жертва і рятівник. І як не потрапити в цей трикутник, і як не потрапити, як розпізнати агресора? Значить, це людина, яка вважає, ну, по-перше, свою думку головною, яка дуже різко негативно ставиться до іншої висловленої думки стосовно цього питання. Це людина, яка є нестримана, яка імпульсивна. І коли на першому, третьому, п'ятому побаченні офіціантка, скажімо, каву розлила на тарілочку, і він тут же зривається і починає її вичитувати, і дівчата кажуть, ой, він так за мене переживає, він так мене захищає, то я вам скажу, він не захищає, він це нестримана людина. І от такі дзвіночки, вони є, вони обов'язково є, навіть якби він не маскувався, просто жінки, дівчата їх трактують зовсім по-іншому. Імпульсивність, ось така, ну, хамовитість, нестриманість у словесних висловах. Далі, надмірний контроль. А куди ти пішла? А чому ти пішла? За 5 хвилин, на 5 хвилин ти запізнилась? І так далі. Дзвіночки ось ці є, і їх треба відстежувати. Ми розуміємо, що таку саму поведінку можна і приглядати в жінок. Так. В жінок, і жінки так само можуть виступати агресорами, і дуже часто ми це бачимо. На жаль, наш ефірний час закінчився, але все ж таки, пані Марино, чи може статись так, що насильник перестане вчиняти насильницькі дії стосовно своєї жертви? Чи варто все ж таки давати другий шанс, і чи є шанс змінитися людині? Значить, якщо ми говоримо насильницькі дії, це регулярне, це більше 2 разів. Якщо це сталося 1 раз, другого разу може не статись. Якщо це сталося 2 рази, то третій обов'язково станеться. Дуже дякую вам за участь в ефірі та роз'яснення. Нагадаю, що гостями студії сьогодні були Дмитро Адамович, інспектор управління обласної поліції, та Марина Ораб, практичний психолог, доктор психологічних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету. Бережіть себе, до побачення.